Але в час війни, особливо на 23-й день, ми перестаємо розуміти, скільки це – 30, 40, 50, 100. Тому сьогодні ми знайшли 109 дитячих візочків для того, щоб побачити, скільки це 109 дітей. Скільки дітей могли тут на цій площі гратися і гуляти з батьками, але, на жаль, вони загинули. І зараз собою прикривають українське небо, допоки політики світу сперечаються, які санкції краще обрати. Коли ти дивишся на візочки, ти розумієш, що ти виношував цю дитину 9 місяців, ти планував її, ти плекав її, і в одну мить її може не стати. Це дуже важко, це материнське серце розривається. Ти розумієш, що дід – це майбутні країни, це майбутні нації, і коли їх вбивають просто так, просто так. Це звірство, це дикість, цього не має бути.